Добрий день. Це Аркадій Фішман на своєму винаході – блакитному дивані на колесах. Відео про те, як чоловік катається на ньому за ліщиками, зібрало 45 тисяч переглядів на Ютубі. Аркадій розповів, що влітку їздив на ньому містом. Сьогодні чоловік вирішив перевірити, як диван працює в зимовий період. Акумулятор трохи холонув і зменшилась його потужність. Ну і час роботи теж. А так все те саме. Можна єдине, що вдягнути протектор на передні колеса, щоб він впевнено себе поводив на льоду. А так, в принципі, мене задовольняє. Аркадій розповідає, змайстрував цей транспортний засіб рік тому. Це насправді не диван, а просто дошки, які виглядають як диван. Тому що, якщо взяти справжній диван і поставити його на колеса, то він на ходу розвалиться. Є важіль керування, який схований. Бо люди, коли я кажу, що я спрямовую його силою думки, вони мені вірять, бо важеля не бачать. Аркадій показує, як працює важіль керування. От цей важіль керування, він же ж і кермо. Отак він повертає передні колеса. Ну і задні теж обертаються зараз. І навіть є гальма. Винахідник розповідає, конструкція працює на акумуляторі від електричного велосипеда. Потужність акумулятора 450 Вт. Диван може рухатися зі швидкістю до 10 км на годину. Тут знаходиться акумулятор, контролер, тобто всі дроти у цій скрині. Аркадій каже, на виготовлення транспортного засобу витратив 2 тижні. Я купив дошок на пілорамі, зробив конструкцію. От тобі на всі задоволені. Машини сигналять, діти в захваті. Я завжди за розваги. Наше життя і так дуже сумне, що можна його трохи підфарбувати яскравими фарбами. Аркадій розповідає, на виготовлення дивану витратив від 2,5 до 3 тисяч гривень. Електрообладнання взяв зі свого попереднього виробу. А я зробив інтроцикл. Це таке колесо велике, 2 метри приблизно розміром. І ти сідаєш всередині нього і їдеш. І я з нього зняв двигун, акумулятор, контролер. Інтроцикл, каже винахідник, розробив ще в Слов'янську. Там він працював інженером-технологом машинобудування. Взагалі-то я 15 років працював за фахом, і я створював різні механізми, але вони не для розваги, а суто для роботи. Різні там станки, прилади, верстати. Винахідник каже, хотів запатентувати інтроцикл і виготовляти його на комерційній основі. Це зробити завадило повномасштабне вторгнення Росії. Через нього півтора роки тому чоловік разом із сином, якого виховує сам, виїхав з Донеччини. І доїхав я до Тернополя, і там я зупинився, тому що вважаю, що це територіальне, географічно безпечне місце. Там прожив до літа, а літом вже вирішив, треба ж працювати ще. І я так подумав, чим саме тут займатися, чим багатий цей край. І дивлюся, що тут фрукти, овочі вирощують, багато теплиць. І я вирішив в Заліщиках робити закрутки овочеві. Помідорне Ельдорадо, як то кажуть, і воно таке є справді. Ще одна поробка Аркадія – катапульта, яку чоловік влітку встановив на пляжі. Чоловік показує відео, на якому видно постріл із неї. Думаю, зроблю катапульту, щоб діти розуміли, як працює принцип роботи. Бо це цікаво, як велика вага штовхає маленьку вагу, просто саму динаміку побачити. Все, до нових зустрічей. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.